Вітаю вас в ефірі ЮА Буковина. Вечірній випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. Інформація про замінування трьох приміщень у Чернівцях не підтвердилася. На електронну пошту управління ДСНС надійшло повідомлення, що о 14-й годині у приміщеннях міської ради, облдержадміністрації та центрального корпусу ЧНУ стануться вибухи. Чергове управління ДСНС звернувся до поліцейських. На місці працювали наряди поліції, слідчо-оперативної групи, кінологи та вибухотехніки. Перевіряли приміщення та прилеглі території на наявність вибухонебезпечних предметів. З облдержадміністрації евакуювали 300 осіб, з міської ради 112 та з ЧНУ приблизно також 300. Про це нам повідомили у відділі комунікації Нацполіції в Чернівецькій області. Працівники поліції повідомили про те, що є можливе замінування корпусу і попросили евакуюватися. Так, звичайно, абітурієнти у нас є, так само, як і на подачі документів, на консультації і ще більше звертаються за телефоном. І насамперед це гірше для абітурієнтів, оскільки вони не можуть отримати оперативну інформацію. Депутати Чернівецької міської ради проголосували за зміни до міського бюджету на 2019 рік. Керівниця фінуправління міста Лівія Бамбуляк повідомила, що до управління надійшло бюджетних запитів на 508 мільйонів гривень. На сесії міської ради директор департаменту ЖКГ Чернівецької міської ради Володимир Бишлей сказав, що грошей, які виділяють для комунального підприємства «Чернівці водоканал», недостатньо, тому потрібно ще 7 мільйонів гривень для сплати авансом за електроенергію за серпень. На жаль, ситуація так складається, що водоканал отримує штрафні санкції, потім вже як полум'я ми гасимо ці всі речі через сесію, через виділення відповідно додаткового фінансування. Володимир Бишлей запропонував спрямувати по 3 мільйони гривень з ремонту вулиці Щербанюка на водоканал та ремонт вулиці Хотинської. Спочатку депутати проект рішення про внесення змін до бюджету не підтримали. Це буде у нас з усіма дорогами. Якщо будемо сіпати з одної на другу, у нас все-таки буде, наче гірше буде. Пізніше Володимир Бишлей звернувся до міського голови, аби він повторно поставив на голосування питання щодо виділення фінансової допомоги Чернівцівводоканалу та тролейбусному управлінню у сумі 4 мільйони гривень і 3 мільйони гривень на поточний ремонт вулиці Хотинської. Депутати пропозицію підтримали та проголосували за зміни до бюджету, які були передбачені у проєкті рішення. У поліції відкрили кримінальне провадження через те, що працівниця стерилізаційного центру під час прибирання у вольєрі вдарила собаку. Те, що доглядальниця вдарила тварину, директор центру Артем Жук побачив на відео з камер спостереження. Вона не дуже ладна в колективі, в неї така особлива позиція щодо повадження з тваринами тощо, і постійно виникали конфлікти з персоналом щодо ставлення до тварин. Її викликали на розмову, як вирішити цю ситуацію. Вона не визнавала, вона визнала спочатку свою вину, сказала так, вина, але коли приїхала поліція, сказала, що вона там віником білок. Доглядальниця Марина Федоренко каже, найняла адвоката, який захищатиме її інтереси. Чому вдарила собаку, коментувати нам відмовилась. У поліції за фактом побиття відкрили кримінальне провадження. У Чернівецькому відділу поліції було внесено відомості в єдиний реєстр досудового розслідування за статтею 299 Кримінального кодексу України. Значить, санкція статті передбачає штраф до 50 неоподаткованого мінімуму доходів громадян, а також арештом до 6 діб. На період розслідування працівницю стерилізаційного центру відсторонять від роботи. Наразі це вся інформація. З вами прощаюся до завтра. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі в ефірі.